Шахтар не грає у футбол Пушича, поки що ми не розуміємо, що таке футбол Пушича. Ми багато чуємо про те, що це шахтарський футбол, про те, що от футбол нового тренера, про те, що структура нового тренера, про те, що він фундаментальний, в одному з інтерв'ю сказав генеральний директор Шахтаря Сергій Палкін. Але давайте говорити про те, що він працює у команді, оскільки, 4 місяці, і ось ця фундаментальність, яка має бути, напевно, колись, вона поки що розбилася об суперника з величезними проблемами. Суперника талановитого, суперника, який змінив тренера і на хвилі емоцій зіграв достатньо непогано, але суперника, якого можна було проходити.